Тетяна шиє черговий жовто-блакитний прапор. Каже, передає їх для звільнених з російського полону українських військових. Домовлялася навіть на праці, дякую керівництву, що мені згодилися, допомогли. Перший раз ми, коли покроїли 218 прапорів і дівчата мені допомогли, я сльозами отакими плакала. Мріє, аби її чоловік Сергій Бистрицький, який стримував росіян в Маріуполі, незабаром також одягнув вишитий нею прапор України, повертаючись додому з російського полону. Виходив на зв'язок, коли війна почалася, через командирів, мені писали, що у них там дуже, ну, вже заблокували їх там тяжко. Але ж вони трималися. Він зовсім нічого не розповідав. Ніколи. Нічого я не знала. Він знає, я дуже така переживаю. Я навіть взагалі не хотіла, щоб він йшов навіть служити і контракт підписувати. 4 квітня 2022-го зв'язок обірвався. Про те, що чоловік в полоні, дізналась зі сповіщення від координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Тільки війна почалася, це я зараз вспомнила. І він мені сказав, що... Ну, вони там заблоковані вже. Я кажу, молися, бо знаю, він молитву не знав. Я йому написала «Отче наш». І, до речі, мені хлопці сказали, що він кожного вечора також молився там в полоні. Говорить, зверталась в різні інстанції, виходила на акції нагадування. Через Міжнародний комітет Червоного Хреста отримала від Сергія лист, де він написав, що з ним все добре. А 5 жовтня 2023 року побачила дзвінок з невідомого номера. Чую, це я, Сергій, я до тебе не можу дозвонитися на вайбер, чому ти відключена? Я говорю, я не відключена, давай на той вайбер заходити, руки дрожать, почула ж його голос. Забіг його брат, якраз діти, ми всі розхвилювали. Він спитав там за батьків, за маму мою, ну, за тещу. На жаль, звісно, тато не дочекався Сергія. Каже, дізналась, що військовий нині перебуває в Росії. Постійно думає про Сергія. Він до неї неодноразово приходив у вісні. І він десь по городу біжить, і я йому назустріч. Потім він мені снився також... якийсь підвал, іменно, як медсестри. Я запитую, повертаюся, кажу, де мій вже чоловік? Каже, не переживайте, він 200-х возив. Жінка каже, нині про чоловіка нагадують весільні фото та берет, який той залишив перед виїздом до Маріуполя. Щоб про нас не забували, напоминаємо, виходимо на ці мітинги, ярмарки. Стоїмо, щоб не забували. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв.